Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дресирувати любимого обезьяну і ходити в оперу з красивими тілками, получати удоволення. Твої губи такі привабливі, наче найсолодший фрукт. Я скоро два, і тепер такий тупий, але не як тут. Мені стало сумно, хочу позвати цю хвойду, вона вже тут. Піднімаю бабки, понесу хуйню в мікро. Нахуй мені інститут. Мене є пару грам, але їх зараз не буде. Зараз літаю, але з ким повзу, повзу. Я не забуду, кругом стільки додіків. Як же дістали ці йобані люди? Ці йобані люди, ці йобані люди. І кожен день я так багато водкою, я хочу заробити всі гроші. Мені написує п'ять окон стул, не можу вибрати, бо всі хороші. Мені завжди так мало біточку, я роблю його душ, душ. Чел багато піздів, я залишу автограф підошв. Очі червоні, ніби томати. Обзібрав всіх своїх пацанів, щоб мене пиздити, але вони не змогли нас догнати. Також знову когось покохати, когось покохати. Також кожного когось покохати. Yeah, place, place, place. В моїй кімнаті work. Chain, chain. Сучка дала мені ток. Ти lame, ще й baby. Таким я не дружу. Дружу. Ти, синтез, синтез. Таких я не ношу. Драйца, драйца, кинжал. Так я не курю, курю. Ти смієш перечати спей. Таких я не їбу. І таку не можна. Карчик червоно став. Жені Лінкольні, там сотки. Схоже на техніку клон. Бар на бар, сіпи кохаються за не. Рапсі ми свої, де ці жмальці. Хапаю дві, хапаю вранці. Книжки.